Новий випадок отруєння сурогатним алкоголем. Цього разу в одному з сіл Черкаської області. Один чоловік помер, двоє в лікарні. Звідки взялося небезпечне спиртне, з'ясовували наші кореспонденти. Напередодні у Рацевому поховали односельця Володимира Стеблину. Минулої суботи він вирішив трохи випити за обідом з колегами на роботі. Те, що вони пили, виявилося отруєння. Тоді за обідом алкоголем отруїлися одразу троє чоловіків, каже сільський голова Рацевого. Василь Савченко та Володимир Дем'яненко зараз у лікарні. Село охопила паніка. У пам'яті людей ще свіжі події минулого року у Харківській області, коли від отруєння метанолом померли кілька десятків людей. Жителі переживають, що завтра можуть бути інші смерті, тому що ця речовина може потрапити або в продаж, або десь до когось додому. Постраждалі – працівники підприємства з виготовлення дерев'яних пелет, яке орендує приміщення на території комбікормового заводу. Але з'ясувалося, понад рік тому поліція накрила тут підпільний цех, де гнали винного рілчани фальсифікат. Місцеві жителі припускають, сурогатна горілка – можливо, залишки продукції нелегального виробництва. Чи так це, нам дізнатися не вдалося. Орендарі тут не з'являються уже кілька днів поспіль. Ви тут рядом, ми з самого утра нікого не вчора не бачили, і сьогодні не бачили нікого. У одного з постраждалих стосовно походження алкоголю своя версія. Більше всього, що на розлив вона була, бо вона була в пластмасовій бутилці. Звідти вже все вивезли, там нічого не залишилося з того підприємства. Я думаю, десь в селі взяли, принесли. Звідки взялося спиртне, намагається з'ясувати і поліція. Там відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Вилучено ряд речових доказів, вони направлені на експертизу. Що саме за речові докази, на жаль, назвати не можна. У поліції не виключають, що метанол міг потрапити і в роздрібну мережу. Тому просять жителів Чигиринського району бути уважними. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область.